Помилуй, Господи, і пресвятим, Богоцерним, і животворчим Тою Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятої Богородиці, спаси нас, чесніше від кровів і не зрівня. Сьогодні Харківський Євромайдан, ми знову зібралися. Безумовно, чорний день в історії України. Ми сьогодні робимо поминання тих, хто загинув в Києві, і максимально мобілізуємо людей до столиці. Ми відправляємо людей, причому не тільки чоловіків, це і медики наші, це і автомайдан. Всі, хто може підтримати сьогодні киян в відстоюванні свободи. Максимально допомагаємо і грошима, і речами, і ліками, і молитвою. Все для фронту, все для перемоги. Я не думаю, що потрібно застосовувати силовий варіант в Харкові. Тут такий варіант не пройде. Але ось що стосується до Києва, то, чесно кажучи, я трішки здивувався з дій опозиції теперішньої, тому що повторити друге Грушевського, напевно, навіть би я не зміг. Що робити, чесно кажучи, тут дуже важке питання, однозначно не можна відповісти. З одного боку, я хочу, щоб скоріше дійшли компромісу, тому що я не люблю жертв, ніхто не любить жертв, ніхто не любить, коли люди загинуть. Але в глибині душі, я думаю, як і всі, я розумію, що компроміс у цій ситуації неможливий. Єдиний вихід – це військове протистояння, але я не хочу його, тому що це жертви крові, жертви не лише з нашої сторони, але й того ж самого Беркуту.